Я, Стасюк Ілля Іванович, житель міста Заставне, 25 грудня, їдучи по вулиці Чорнового, побачив нахилену ялинку. Побачивши це, я зрозумів, що вона може впасти і наробити лиха. Я передзвонив голові міської ради, Радишу Васильовичу, і йому про це сказав. Рус Михайло Михайлович, я тут по Севастопольській в місті Заставне. Мені 80 років, як дожив до 1 мая, буде 81. І я йшов хліба, бо там добрий хліб, там на дровах, каже, печуть, ну такий вкусний. То я там все беру хліб. Ну і дивися, що, але який йшов туди, то була там спилена ця йолка, щоб вона була нахилена. Ну та й там пилили, то я пішов, а відти се вертаю. То двоє чоловік і жінка, я їх не знаю хто то, ну взиваються в голову сільради, на чим світ стоїть. Ти всілякий, неоднакий, якийсь, ну такий, що я став, думаю, що це є? І, ну я кажу, що ви хочете, люди добрі, це ж наш голова сільської ради. Він у світу таке велике перегівши у спецовку. І робить тут так, то це ж я не думаю, що він від цього має якісь особливі привілегії, що це він робить. Ви до цього не мішаєте, ви не знаєте, що це є, ви не знаєте, які тут гроші. Я кажу, ну, то котрий був ліпший? Кажу, це газда, це тримає порядок, ви ж подивіться по цій площі. І так воно є, дійсно так є. Не як ночі у сніг упав, не йому, а чого дороги не посипані. А то коли, як то лиш, то і гади тебе був посипав, та ніби і то й посипані тротуари були, все. Ну, коротше, вони цей. Бігиш, що я зо мною не можу війти на край. Та не, я чисто поправний. Я говорю, от, ну, як і казав, іде, хоч я скажу, я такий поправний. Він мені не сват, не брат, він нічого мені не зробив ні доброго, ні поганого. Ну, тому що я вже старший, вони молоді, я не звертався, це таке. І той, вже той чоловік, який молодик, високий, вона це лишила. Та й, а ви знаєте, куди ці йдуть, ці краки, ці? А я десь, та й кажу, я не знаю, то хто буде палити це, ну то ж, ну що це, викине на свалку. А він каже, Василь Йосипович, вже її, бо він аж там з того боку пішов, бо вже то не міг він тут з ними, вони обоє стали мене. Та каже, бери машину, та й бери собі це, забирай куди тобі треба. Ну, ще там, ну, то такий конфліктик. Ну, то я вже обернувся, то йду до гори, а той молодик. Я кажу, слухай, хто ти, що ти є за... Бо я не можу пізнати молодих, хто ти, що... А я не Заставний так, як він не Заставний. Кажу, це не має значення, відки він це, відки ти, але... Але я хочу знати, з ким я говорю. Ну, каже, як хочете знати, то поближче познайомитися, то я вам башляну там. Я кажу, я цим все не займаю, лише я мені кажу, не агентуй мене в яку рядну справу. Та й така була пенсія. Мене звати фамілія Мартинюк Богдан Іванович. Значить, в п'ятницю 3 грудня, перебуваючи у парку, почалася буря велика. Тобто, так як форс-мажорні обставини. Чому? Тому що зірвало багато дерев, піднімало і ломило ці крачі. Ломило крачі, вивертало дерева і пошкодило лінію саму. При пошкодженні лінії не стало електроенергії. Я відразу звернувся у РЕМ. Не міг додзвонитися, попросив Перепелюка Миколу, який проживає через дорогу від РЕМ. Він побіг туди, він як працівник, він як електриком працює, він побіг туди і поговорив з хлопцями, сказали, що аварія серйозна, поломані, вирвані дроти самі, поломані дерева, все в аварійному, стихійному цьому. І, значить, він сказав, що це буде не раніше, як через добу. І десь буквально на слідуючий день, десь аж під вечір,
коли бригада приїхала, почала там працювати, вони це все, ну, полагодили, все зробили, і все, і електроенергія появилася. Але це все було в основі тому, щоб дерева при великій бурі, вони кращими своїми ламали, зривали самі дроти. От і все, оце, що я можу вам сказати. Дякую. Є на те спеціальна організація в Чернівцях, екологи, які приїжджають, вони роблять обстеження і дивляться, якщо дерево вже перевищило свій термін перебування, що воно вже застаре або вже може шкоду якусь натворити, то тоді його треба обов'язково спилювати. Обов'язково, щоб такого не було. Щоб не було такого, як форс-мажорів таких, щоб воно збиває дроти. А якщо б там люди йшли, а якщо б діти бігали, а якщо б це ж воно небезпечно. І навіть дуже небезпечно. Звичайно. Дякую. Шановні громадяни Заставнівщини, я думаю, що мені нема великої потреби представлятися. Маю надію, що мене багато людей знають. Але про всяк випадок скажу. Мене звати Штогрін Андрій. Прожив в Заставні практично все своє життя. Більше піввіку. І хотів би поговорити на одну цікаву тему. Тема старих дерев. Вона не нова для Заставни. В нашому містечку їх дійсно є дуже багато. Зараз вона стала чомусь дуже актуальною у світлі недавніх подій. І хочу сказати, що це не поодинокі випадки. Цього року, перед Великоднем, у Великодню п'ятницю, сталася теж така неординарна подія, можна сказати, біля квіткового магазину в парку. Впала гілляка дуже величезна, так, в діаметрі, напевно, сантиметрів 30-40 і довжиною, ну, більше 10 метрів. Я точно не можу сказати, але більше 10 метрів. Трапилося це фактично за моєї присутності. До нас в магазин квітковий за замовленням приїхав священник з Веренчанки. Він припаркував свій автомобіль неподалік терцентру. І якби він не зайшов у приміщення магазину, а продовжував стояти, бо якраз коли я вийшов на поріг, побачив, що він розмовляє по телефону. Він побачив, що мене підійшов, і ми зайшли в приміщення магазину. Якщо б він не зайшов, а залишався там розмовляти, не виключно, що та гіляка могла впасти і на нього. Тому що ми зайшли лише в магазин, ми почули дуже хрусткіт, сильний гуркіт на вулиці. І коли вийшли, побачили, що на його машину впала та гіляка. І на тому, і лежала на тому місці практично, де він стояв і розмовляв по телефону. Це, ну, настільки шокувало усіх присутніх, що ніхто навіть в той момент, ніхто навіть не здогадався витягнути телефон і це все засняти на відео або хоча б зробити якісь фотографії. На той момент люди готувалися до виносу плащаниці. Біля церкви було дуже багато людей, в парку було дуже багато людей. Всі поралися, хтось щось робив, і дуже величезне щастя, що ця гіляка нікого не зачепила. На щастя, постраждала тільки автівка. Тому я думаю, що з цією проблемою треба, ну, не, ну, боротися практично, боротися всім, старатися якимось чином відслідковувати це. І я думаю, що це завдання наших обранців депутатського корпусу, які повинні, мені здається, наперед проговорити це питання. Можливо, планові якісь чистки робити. Можливо, розробити якусь стратегію дій, якийсь алгоритм дій. Якщо десь хтось з людей повідомляє, що, от, наприклад, там дерево чи похилилося, чи воно вже ось-ось впаде, щоб це можна було швидко реагувати, а щоб можна було швидко реагувати, для цього повинен бути якась, ну, напевно, зроблена програма, якась розроблена. Це для цього можна все зробити. Але, ну, мені здається, що для цього потрібно, щоб депутати не сперечалися, а працювали на благо громади,
і об'єднали зусилля, тим більше, що вони живуть в цьому містечку, їхні діти живуть в цьому містечку. І вони, і діти, і родичі, і близькі, і друзі ходять вулицями нашого міста. І це може статися будь-з ким. Дай Бог, щоб цього не сталося. Для цього, напевно, треба працювати. Треба проробляти якісь програми. Ну, не знаю, це на жаль, чи не на жаль, це зобов'язання наших обранців. От вони повинні над цим подумати і повинні це зробити. Шановні жителі нашого міста, 40 років я ходжу оцим парком на роботу. І ви знаєте, за 40 років бачив наш парк з різних сторін. Бачив його і гарним, коли він був, бачив, коли він вже і постарів, і бачив, як падають дерева. Ви знаєте, зараз дуже багато говорять про те, що потрібно чи не потрібно пиляти дерева, потрібно чи не потрібно оновлювати наш парк. Скажу вам чесно, потрібно. Ось подивіться на дерева. Дерева зараз знаходяться в дуже поганому стані. Дуже багато випадків було, коли дерева падали на пам'ятник воїнам-визволителям. Дуже багато було випадків, коли дерева падали, от оце тополя, яку ви зараз бачите, падала на дах кінотеатру і пробивала його. І сьогодні це питання, я вважаю, є нагальним. Необхідно побудувати такий новий парк, як ми побудували. Звичайно, дерева, які мають цінність, які гарно виглядають, треба залишити. Але більшість дерев, а це 80%, потрібно спиляти. Стосовно дров, говорять про те, що стосовно дров, дрова крадуть, викрадають. Я депутат Заставнівської міської ради. Хочу повідомити вас про те, що мною особисто були завезені дрова до багатьох людей. Сьогодні не хочу з етичних міркувань називати їхні фамілії, але не дам збрехати. Хто тільки не пробував у нас, хто тільки не брав у нас дрова. Це і воїни-афганці, це і учасники АТО, це і сусіди, які живуть з цієї сторони. Всім, хто звертався, ми не відказували. І я думаю, що сьогодні далі буде продовжуватись така справа добра, як посадка нових дерев. І якщо хтось надалі звернеться, що комусь біда, прикро, потрібно дрова, я думаю, місцева влада їм не відмовить. Шановні жителі, давайте будемо напередодні Нового року гуманними і щирими один до одного. Бо любов врятує цей світ. Бажаю вам щастя, здоров'я, вітаю вас з Новим роком, всіх вам благ, з Різдвом, всього вам самого найкращого. Добрий день, шановні жителі міста Заставна. Я хочу коротенько пояснити за зрізану ялинку. Бо підіймався шум, гам, бігом усі, що радість зрубав. Я хочу сказати коротенько. До мене звернулись люди від суботи чи від п'ятниці.
Василь Йосипович, дивіться, нахилилась ялинка в районі паспортного столу. Щоб не наробила біди, зверніть увагу. Я послав секретаря міської ради Ливанина Руслана. Він то глянув, мені доповів, що так, да, дійсно так. Запитав, чи витримає до понеділка. Бо було святкові дні, і субота, і неділя. Він сказав, якщо не піде сніг, то витримає. Тому понеділок найняв людей. І щоб було менше транспорту і всього, і щоб не наробило ніякої біди, спилили дерево ялинку. Пояснюю, що ми маємо право. Є постанова Кабінету міністрів, опираючись на неї. І хочу вам сказати, що на протязі року дуже багато такого було. І в парку, і коло пам'ятника, і священнику впало гіляки на машину. Нікого нічого ніде не було. Коло пам'ятника, як поламало ялинку, нікого не було, ніхто ні дозволу не питав, нічого. Тому я готовий нести відповідальність, якщо я щось порушив повністю, я особисто. Але таку відповідальність, ви ж не бачили нещодавно, там осінню, яку в садочку впало, дерево дітей повбивало. А я такого в місті не хочу. Тому ми видалили. А документи зробляться, ми нічого не порушили. Ну, а то, що хтось хоче з смороду порозкидати, ну, вони лише то і вміють. То я хочу пояснити, і ви все побачите, і все зрозумієте. І в таких ситуаціях будемо поступати так. Бо того, що в парку кричали так само. Скільки би, як то було би, не попідчищали старі дерева, не... що би було в цьому році? Декілька було таких вітрів. Я би хотів бачити, як би то було. Але я на то не звертав уваги і звертати не буду. Дякую за увагу. До побачення.